зв'язку. Отже, добрий вечір, пане Дмитре. Добрий вечір. Передусім попрошу вас деталі, якщо маєте, про удар по Лазурному, по черговому складу БК російських окупантів. І, власне, оцю їхню поведінку, зв'язану із такими точними ударами. Чи справді тікають, чи справді шукають точки серед населення, щоб ховатися там, прикриватися ним? Так, ну, за останній час дуже наші Збройні Сили дуже ефективно працюють і дуже влучно влучають. Останнє, да, це по скупченню живої сили і техніки в смт Лазурне. І з цим і пов'язано, що окупанти посилили терор проти нашого населення, то збільшилась там кількість блокпостів, просто на вулицях людей зупиняють, обшукують, і можуть бути випадки, будь-за що просто арештовують, і люди кудись зникають. Тому дійсно ми звертаємося до населення, щодо кого є така можливість все ж таки залишити поки тимчасово окуповану територію, аби убезпечити себе і своїх рідних. Тому що безпека, життя і здоров'я – це найдорожче, що є. Такий пункт пропуску сьогодні поки є єдиний – це село Василівка. І користуючись нагодою, я хотів, тому що дійсно подякувати там волонтерам, які сьогодні допомагають, вони від щирого серця, безкоштовно, вони вивозять людей, і в цьому, звичайно, буде їм допомагати адміністрація, але з'являються випадки про те, що якісь ділки організовують незрозумілі, беруть шалені просто кошти з громадян, якісь організовують схеми, прикриваючись в тому числі адміністрацією. Тому я їм повідомляю, що правоохоронні органи займаються цим, і я особисто також це і буду процес контролювати, тому громадяни, чи мають якісь інформацію, то закликаю їх повідомляти мене особисто щодо таких махінацій. Пане Дмитре, коли, власне, додавати до виїзду, так само обумовлювалося питання, що можна і через Крим, через Росію, і це не буде проступком законодавчим, тобто претензії від України держави не буде. Такі варіанти реалізуються взагалі? Ну, є і такий варіант. Ви знаєте, що є і Ірина Андріївна Верещук про це говорила, що, ну, щоб люди використовували будь-яку можливість залишити цю територію. Ну і продовжуючи в контексті деокупації, от, власне, ваші ж слова, здається, кілька днів тому 44 населені пункти вже, власне, було звільнено від російської тимчасової окупації. І кажучи про це, яка картина там у тих селах? Не Київщина весняного порядку, сподіваємося? Ну, я вам можу сказати, що деякі села просто знищені. Це 70-90% просто житлові будинки, школи, дитячі садки просто знищені. І обстріли не зупиняються. Тобто там Новоронцовка, там Хачубеївка, вона знаходиться і надалі під обстрілами російських окупаційних військ. Вони просто знищують ці населені пункти. А з гуманітарною ситуацією, власне, по регіону, по деокупованому і по окупованому, ми зауважували, що є проблеми за різними напрямками. Чого найбільше не вистачає, які найбільші проблеми? Ну, найбільша проблема – це, звичайно, медикаменти, це продукти харчування, засоби гігієни. Але, ну, на сьогодні в нас організована роздача продуктових наборів на деокупованих територіях. У нас є центр, який розміщується гуманітарний в Кривому Розі. Там звідти всі населені пункти відправляється необхідна допомога у вигляді продуктових наборів. Дякую, скажімо, міжнародним партнерам, які надають гуманітарну допомогу. Вона також розподіляється між цими населеними пунктами. А от, власне, щодо їжі на окупованій території, фермерство, фермери в яких умовах поставлені? Чи, власне, є ж історії інтернетні про те, що, зокрема, фермери там зібрали урожай, викинули на узбіччя, мовляв. Підтверджується таке? Як взагалі відбувається ця, як окупанти ставляться до фермерів? Ну, я вже неодноразово говорив про те, що сьогодні окупанти відверто грабують Херсонську область,
вивозять зерно, вивозять вирощену продукцію. Ви бачили, і що на російських телеканалах пропагандистських виходило там повідомлення, що в Криву роздають безкоштовно, як соціальну допомогу, продукцію з Херсонської області. І вирощений урожай за ті ціни, які там пропонуються, вони навіть не оправдують, скажімо, їхні затрати на їх вирощування. Плюс просто це відвертий грабунок. Ті фермери, які не згодні працювати, була техніка розстріляна, розграбована. Тому ситуація критична і в цьому напрямку. Продукти... Ну, так. Так. Прошу, закінчити думку. Є і, скажімо, почали з'являтися там і російські продукти, але по шаленим цінам, але наші громадяни не бажають купувати російські товари. Ну і звичайно, що вочевидь не бажають жити під ворогом, і показується наявність руху спротиву. Водночас я бачив заяви пана Соболевського, першого заступника голови Херсонської ради, що окупанти, ну зокрема, оголошують полювання на голови, на активістів. Власне, от про тиск на місцевих ми певною мірою заговорили. Про рух опору, про те, як працюють патріоти, ці деталі розкажіть, будь ласка, на якому рівні зараз це? Ну, наші, скажімо, громадяни, які там залишилися, ви бачили з самого початку, що це було багатотисячні мітинги, вони не боялися ні зброї, озброєних окупантів, їхніх танків. Вони розганяли, розстрілювали, розганяли ці мирні митинги, але сьогодні він трансформувався, скажімо, в такий рух опору і в партизанську війну. І вона не буде припинятися, тому що ну, наші херсонці, наші українці, вони ніколи не підкоряться російському окупанту. Власне, наостанок, от ці колаборанти, котрі зараз співпрацюють із росіянами, з Тремоусов, Сальдо, решта, власне, якої долі для них бачите? Яка вона на них чекає вже? Ну, я думаю, що доля в них одна. Вони перестали бути українцями. Це зрадники. Вони будуть відповідати по закону. Зрозумів, почув вас, пане Дмитре. Спасибі за деталі про те, як живе Херсонщина. Ми всі, дякую. Херсонщина сьогодні – це всі ми всі думаємо про регіон і непокоїмося так само. І очікуємо на перемогу. Дмитро Бутрій, тимчасовий виконувач обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.